Ще рік тому ми зареєстрували законопроект про повну заборону телебачення та телеканалів, в бенефіціарах яких, тобто це кінцеві власники, є російські особи, юридичні чи фізичні. Під цей законопроект підпадав і Інтер, бо 23% акцій цього телеканалу належало напряму першому телеканалу Росії, тобто основному рупору Кремля та кремлівської агресії проти нашої держави. Цей законопроект, щоб ви розуміли, навіть не зміг війти у профільні комітети. Настільки великим був опір усієї системи, опір деяких гілок влади, опір деяких депутатів. Агресія в інформаційному просторі – це початок агресії в просторі реальному. Тобто наша війна на Сході, наша війна за звільнення від російської окупації – це є продовження тієї роботи, з якою ми усі, як українці, не справились, не здужали її раніше. Коли російські медіа заходили сюди і працювали, і дискредитували Україну, українську ідею, українську державу. Зараз нам недопустимо зробити ті ж самі помилки, які ми зробили 10 років тому, 15 років тому, 5 років тому. І оцей лібералізм, коли нам кажуть, що захищати окупантів, що захищати російські медіа, що захищати так звану свободу слова, коли вони є, ці журналісти, фактично рупорами Кремля та фактично агентами впливу ФСБ в Україні, це лібералізм нас приведе до того, що буде ще одна війна, що будуть хлопці гинути, що ми будемо змушені проходити цей урок історичний знову і знову і знову, поки ми не складемо іспит. Тому дуже важливо, щоб російський вплив із медіа, із бізнесу, із політики був викорнений в Україні. За це ми всі боремось. Я думаю, що наша боротьба буде успішним. Це давній процес, який полягає в тому, що ліцензія каналу «Інтер» закінчилася, здається, в 2011 році. «Інтер» незаконно проводив мовлення. Після цього мав бути оголошений конкурс. Конкурс, наскільки я розумію, оголошений не був. Їм автоматично продовжили ліцензію, яка втратила свою чинність. Компанія «Малятко», яка хотіла брати участь в цьому конкурсі, подала до суду. Вона звернулася до Нацради, що вона хоче брати участь в конкурсі, їм відмовили, тоді вони подали до суду і програли суд першої інстанції, тому що суддя Аболов, який вів цей процес, в часи процесу був помічений в національному стадіоні в VIP-ложі разом з Фурсіним, який є партнером одного з засновників цього каналу. І, як я розумію, зараз іде оскарження цього в Вищому адміністративному суді. Ми розуміємо, що власники «Інтера» досі не прозорі, бо закон лише з квітня почне діяти. І там є політики серед засновників, отже, це процес політичний. Оскільки Нацрада діяла абсолютно незрозуміло і непрозоро, можливо, це процес корупційний. Так що всі ознаки, і цей суддя, який в час процесу входить своїми замовниками підсудними на футбол в ложу преси, очевидно, теж має це відношення до корупції. Так що це все разом.